Перша мультидисциплінарна бригада паліативної допомоги в Ужгороді укомплектована, а днями медики хоспісу вдома вже виїхали надавати комплексну допомогу потребуючим пацієнтам. Зараз їдемо до онкохворого, якого будемо обезболювати і надавати першу допомогу онкохворому, якому треба. Допоможемо, покажемо родичам, як правильно обробити, зробити і покажемо всі свої можливості. Лікар, медичні сестри, соціальний працівник та психолог – такою компанією їздитимуть до хворих учасники паліативної бригади. Для невеликовно хворих важлива і духовна підтримка, тому в бригаду входять і представники духовенства. В тих найважчих моментах, в моментах терпіння, християнин, віруюча людина і кожна людина може ще більше собі заслужити і ще більше добра зробити через якесь терпеливе переношення свого стану. Рада поїхала до хворих. Вони перше, що вони зроблять, вони такий реконесенс маленький зроблять, чи та людина, до якої вони поїхали, чи вона потребує, наприклад, священника, правда? Бо теж не можемо набрасувати себе. Якщо людина має ту духову потребу і вона хоче священника, потребує цієї підтримки, вона попросить. Головний кабінет паліативних сестер розмістили в міській поліклініці Ужгорода. В штаті 9 працівників. На базі центру також працює пункт безкоштовного короткотермінового прокату медобладнання, яке потребують пацієнти. Забезпечені наразі всім необхідним. Підключилися до допомоги і волонтери, і депутати міської ради. Ужгородської міської ради виділено суму в розмірі 500 тисяч гривень на паліативну медицину, саме на виїзну бригаду хоспіс вдома. Звичайно, буде підтримка, тому що це наш обов'язок – допомагати людям, які вже, на жаль, не можуть надати допомогу у медичних закладах, їм цю медичну допомогу будуть надавати вдома. Тому через дільничних лікарів ця вся інформація збирається і потім передається інформація вже в виїзній бригаді, і вони наперед складають собі графік. Ну, а власне, лікарі кажуть, початок діяльності мультидисциплінарної бригади паліативної допомоги в Ужгороді – тільки перший крок роботи з важкохворими. Це не одного дня робота, це робота практично 2 років. От спочатку треба було зрозуміти, навчитися, побачити і потім запустити це в нашому місті. Ми побачимо, тобто ми почнемо працювати, а потім будемо думати над розширенням штату, якщо це буде потрібно. Тому що це не лише медична складова і не лише робота нашого закладу, це є громадські, волонтерські команди. В Ужгороді паліативної допомоги потребують близько 425 містян. Тож розвиток медико-соціальних послуг на часі. На черзі і будівництво хоспісу для невеликовно хворих.